Шалом і ласкаво просимо на програму «Вєхавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Кожен справжній віруючий хоче жити життям, яке бажане Богові, яке демонструє, що він – вірний учень. І одне з того, що дуже допомагає нам у служінні Богові та в тому, щоб бути вірним учнем, це молитва. Молитва має бути основною для кожного віруючого. Ми побачимо, і бачили минулого тижня, що Бог хоче казати «так» на наші молитви, але є умова. І що це за умова? Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 18 розділ. Євангелія від Матвія, 18 розділ. Ми всі знаємо це місце письма, але ось у чому проблема. Забагато людей знають письмо, але вони не розуміють його. І я маю на увазі просто ось що. Вони чують слова, але не мають правильного розуміння наміру Єшуа, Ісуса з Назарета, коли Він сказав ці слова. Отже, подивімося ще раз. Ми читали це місце минулого тижня, але дуже важливо, щоб ми розуміли справжній намір Месії. Отже, Євангелія від Матвія, 18 розділ. І подивіться разом зі мною, будь ласка, 19 вірш. Ми читаємо. «Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про...» І зверніть увагу. У більшості Біблій сказано всяку річ. І я ділився з вами раніше. Ви гадаєте, що це факт з Божого Слова? Якщо двоє віруючих погодяться про щось, і що каже письмо далі? Коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Чи має для вас сенс, що ключовий момент – це, щоб одержати щось від Бога, потрібен лише ще один віруючий, який погодиться з вами, і тоді, хоч би що це було, Бог зробить? Звичайно, це не так. Бог святий, Він праведний, і знову і знову нам треба стверджувати, що Його воля досконала. Його план для мого життя найкращий. Отже, тут не сказано, що якби ми сказали щось і погодилися, це зобов'язує Бога погодитися з нами. Тут сказано зовсім не це. Ось у чому проблема. Дуже багато перекладів просто ігнорують дуже важливе слово. Ось що тут сказано. Він зробить їм, якщо це не що, що є, і грецька фраза тут «пантос прагматос». Що таке «пантос»? «Пантос» — це все, всякий. Але ось, що нам треба розуміти. Друге слово «прагматос» ігнорується майже кожним англійським перекладом. Я звірив переклади іншими мовами з друзями, які ними розмовляють. І цілком так само це слово проігнороване. Ось звідки ми взяли наше нинішнє слово «прагматичний». І якщо ви ретельно дослідите це грецьке слово «прагматос», воно каже про те, що досліджує і шукає фактичної істини, шукає доказ, і на підставі цього доказу відповідає таким чином, і це дуже важливо, таким чином, що це в інтересах одного. Кого одного? Того, про кого йдеться. І один тут — це Бог. Ми завжди маємо хотіти того, що йому до вподоби. Отже, коли сказано «пантос прагматос»,
то це означає все, що фактично, фактично за письмом, згідно з істиною, яка насправді є Божа воля. Ми маємо погоджуватися не про те, чого хочемо ми, а про те, чого хоче Бог. І є ще один важливий висновок із цього тексту. Який? Подивіться наступний, 20-й вірш. Буде двоє чи троє в ім'я мої зібрані, і не ігноруйте цю фразу. Де двоє чи троє в ім'я моє, а що мається на увазі слово «ім'я»? І ми кажемо про ім'я Месії, про його характер. Тому що якщо ми зібралися в якомусь місці, нас двоє або троє, і ми погодилися, ми зібралися в характері Месії, в ім'я Його, і це також означає для Його мети. Отже, якщо ми погодимося в Його характері, Його волі, знов-таки, що станеться? Тут сказано «там я серед них». Це приводить Його присутність у дану ситуацію. Цього ми і шукаємо. Ми хочемо, щоб Месія був залучений. Ми молимося про те, щоб Його воля, Його цілі були виконані. А тепер перейдімо до нового розділу. Це остання частина 18-го розділу. Що ж, ми казали про молитву. Молитву, яка здатна рухати не просто якусь гору, але в контексті, як ми побачили кілька тижнів тому, йдеться про Оливну гору. Ми згадали, що коли Месія повернеться, і я кажу про його другий прихід, його нога ступить на Оливну гору, гора зрушиться, і це сповістить настання Божого Царства. Отже, коли сказано, що якщо ви помолитеся про те, щоб гора зрушилася, то йдеться не про якусь гору, а про цю. Йдеться про молитву в світлі бажання царства, мети царства. І ось чим Месія поділиться з нами у цій заключній частині 18-го розділу. Він відкриє нам, що перешкоджає нашим молитвам. І що це? Ми знаємо, що молитва ефективна, вона сильна. Молитва може принести велику зміну, трансформацію у будь-яку ситуацію. Але ось що дуже перешкоджає молитві. І що це? Це коли ми приходимо до Бога, маючи дух непробачення. Розумієте? Усе, що Бог робить у моєму житті, починається з того, що я приймаю Його милість, Його благодать. А один з проявів Його милості та благодаті – це пробачення. Він пробачає мені більшість гріхів? Ні. Мої незначні гріхи? Ні. Він пробачає мені всі мої гріхи. Чи не чудово? Чи є щось чудовіше, ніж бути пробаченим? Бо це пробачення, що воно робить? Через Його велику благодать, через Його справу, через те, що Він зробив на хресті, воно приносить Його пробачення. Благословіння бути з ним у його царстві навіки, назавжди. Також його пробачення дає мені потенціал приймати обітниці, Божі благословіння, перетворюватися на слугу, як я сподіваюся на вірного та слухняного слугу, для того, щоб нам виконати Його волю та одержати нагороди царства. Звичайно, є переваги в цьому житті, але якщо ми матимемо, і приділіть цьому пильну увагу, якщо ми матимемо дух непробачення, це справить катастрофічний ефект на наше свідчення, на те, як ми живемо, на те, як Бог відповідатиме нам з вами. Перейдімо до наступного місця. Подивіться 21-й вірш.
Петро приступив тоді, і це слово сполучник, він поєднує. Ось чому я кажу, є взаємозв'язок між ефективною молитвою та пробаченням. Якщо ми не пробачатимемо комусь, це несприятливо позначиться на нашому молитовному житті. А якщо є несприятливий вплив на нашу молитву, це знов-таки приносить порожнечу. Це приносить духовне розчарування, і це не дає нам доступу до Божого забезпечення в нашому житті. А нам конче потрібне Його забезпечення. І не лише забезпечення, а не пробачення робить для нас неможливим мати Божу перспективу, оскільки Бог пробачає. Тому якщо ми хочемо Його перспективи, нам необхідно бути людьми, які швидко пробачають. 21 вірш. Петро приступив тоді, тобто Петро підійшов до Єшуа. Петро приступив тоді та запитався Його: «Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому?» Отже, мається на увазі ось що. Який ліміт, щоб коли мій брат грішить проти мене, я зобов'язаний пробачити йому? Таке, по суті, запитання. Вірш триває, він не закінчується. Петро каже, чи до 7 раз? Тобто, якщо він грішить проти мене 7 разів, а на 8 раз – усе. Я вже не зобов'язаний йому пробачати. Це істина? Чи так воно насправді? І зверніть пильну увагу на те, що каже Єшуа. Продовжуємо. 22 вірш. Єшуа промовляє до нього. Не кажу тобі до 7 раз, але... І це емфатична конструкція. Це підкреслюється. Приділіть пильну увагу. Він каже, не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7. Ми знаємо, що 70 разів по 7 – це 490. І коли я бачу цей вислів 70 по 7, 490, знаєте, що приходить мені на розум? Пророцтво Даниїла у 9 розділі його книги про 70 тижнів, а тиждень у контексті – це 7 років. Отже, ми кажемо про 490 років до чого? До того, як буде стверджена вічна праведність. Ми кажемо про встановлення Божого Царства. Отже, він каже ось що. Причина, чому він каже 70 разів по 7, щоб навчити нас, що серце царства, перспектива царства така, що пробачає, без жодних обмежень. Ви чули це? Це важко. Дуже часто неприємно й думати про це. Ви що маєте на увазі, що ця людина зробила таке проти мене, і я мушу просто пробачити її? Так. Це не обов'язково означає, що ця людина буде вашим великим другом. Що ви їй довірятимете, можливо, не довірятимете, але ви можете пробачити цій людині. Навіть якщо вона й не шукає пробачення. Насправді, це чудова традиція в юдаїзмі. Ми часто, якщо подивитеся нашу щотижневу трансляцію за назвою «З Єрусалима о півночі», на початку нашого віртуального служіння поклоніння, ми виголошуємо молитву на івриті за назвою «Шма». Вона взята з 6 розділу, починаючи з 4 вірша. «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один». І це в жодному разі не проти Трійці. І ось який у цьому сенс. Ми кажемо цю молитву, коли лягаємо спати і коли прокидаємося вранці, двічі на день. І ось що сказано в тексті, якщо ви продовжите читати в 6 розділі повторення закону. І коли ми кажемо про вечір, є традиційна молитва разом Шма. Вона має назву Кріат Шма Альхаміта. У цій молитві ми кажемо,
Боже, будь ласка, пробач кожному, хто зробив щось недобре, щось неправильне, згрішив проти мене. Будь ласка, о Боже, пробач їм. Не тримай це проти них на мій рахунок. Я пробачаю їм. Чудовий спосіб. Я хочу це сказати знову. Чудовий спосіб завершити день. І це можливо тільки якщо ви ведені царством. Якщо ви маєте характер царства, тоді ви можете виголошувати таку молитву і пробачати комусь, як тут сказано, не сім, а 70 разів по сім. Тепер подивіться, будь ласка, 23-й вірш. Тим-то, і ми побачимо, що Єшуа дасть вчення, скаже притчу. Він каже, тим-то царство небесне подібно одному цареві, мається на увазі людині цареві. Зараз він навчатиме нас про небесне царство. І чи бачите ви, як у контексті цього царство фігурує значним чином? І знаєте що? Так відбувається завжди. Отже, ще раз, тим-то, і це навчання з пробачення. Він каже, царство небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити зі своїми рабами. Слово «обрахунок» — це слово «логос». Воно в іншій формі — «логон». Але зазвичай це. Наприклад, всі ми знаємо текст із першого розділу Євангелії від Івана. «Спокон віку було Слово, а Слово у Бога було, і Бог було Слово». Що ж, зрозумійте, що це слово грецькою «логос» — «слово». Воно означає це «логос». Від нього ми одержали наше слово «логічний». Але це не обов'язково означає «логічне» для вас та для мене. Це логічно згідно з Божою метою, Його волею, Його задумом. Насправді багато людей навчають, що це слово «план». Боже Слово — це план, і ми покликані Його виконувати, діяти так, щоб це Слово, цей план, набули форми і стали реальністю. Тут ми бачимо, що це Слово перекладається як звіт. Отже, ця людина, цар, скликає усіх своїх слуг і хоче розрахуватися з ними. 24-й вірш. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 тисяч талантів. А 10 тисяч талантів — це дуже-дуже велика сума. Дозвольте, я наведу вам приклад. Можливо, вам знайома книга Естери. Вона має назву «Мегілат Естер». Там був злий Аман. І він дав цареві, людині на ім'я Ахашверош на івриті, дав йому 10 тисяч талантів. А це астрономічна сума. Отже, ми маємо тут справу з притчею. Це не історична подія. Він наводить аналогію. Він використовує мову притчі для ілюстрації біблійної істини. Отже, ось цей раб. Він винен йому 10 тисяч талантів. 25-й вірш. А що він не мав із чого віддати, то що зробив цар? Подивіться середину 25-го вірша. Він наказав. Наказав пан продати його. І це трохи навчає нас про рабство. Біблійне рабство ніяк не стосується тієї жорстокості, яка, на жаль, має місце по всьому світу. І було в Америці з її виникнення, що призвело до громадянської війни. Але і після неї рабство ще існувало довгий час. Але тут щось інше. Ця людина мала борг. І згідно з традицією, вона могла бути продана, і не лише він, а його дружина і діти, і все, що він мав для виплати, тобто продавали все. Продавали людей у рабство для виплати боргу. 26-й вірш.
Therefore, this servant. Тоді раб той упав. And it means falling down in begging. І це означає упав, благаючи покірним чином. Отже, цей раб упав. Це означає, що він благав, але також значиме і те, що в письмі використане слово, яке означає поклоніння. Це показує, що раб благає свого пана, кажучи: «Пане, дай мені час, буквально потерпи мені, я віддам тобі все». І ось у чому суть. Це астрономічно велика сума. Він ніколи не зможе її виплатити. Але він має намір. Він хоче виправити ситуацію. Він хоче вчинити належним чином. Зверніть увагу на відповідь цього царя. 27-й вірш. І змилосердився пан над рабом тим, цей вислів дуже важливий, будучи спонукуваний жалем. І ми бачимо нерозривний зв'язок між жалем та пробаченням. Отже, пан цього раба, будучи спонукуваний жалем, відпустив його і пробачив йому борг. Така величезна сума, і раб не зробив нічого. Але пан пробачив йому борг цілком. Боргу немає. Справа закінчена. Ось що ми бачимо в даному місці письма. 28-й вірш. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динаріїв. 100 динаріїв – це приблизно зарплата за 3 місяці. За 100 днів, трохи більше, ніж за 3 місяці. Це зарплата за 100 днів типового працівника. Не такого, хто має гарну роботу, а типового працівника. Отже, цей раб, який був винен 10 тисяч талантів, величезну суму, і якщо порівняти з тим, що винні були йому, 100 динаріїв, то це порівняно невелика сума. І якою була його відповідь? Дивимося знову. А як вийшов той раб, то спіткав він одного зі своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динаріїв. І що він зробив? Відразу ж після того, як він одержав велику милість від пана, схопивши його, того, хто був винен йому 100 динаріїв, схопивши його, він душив та казав: «Віддай, що ти винен». Інакше кажучи, він не лише вимагав борг, а й завдавав тій людині фізичної шкоди. Тоді, 29-й вірш. Товариш його впав у ноги йому, у ноги тому самому, хто щойно був пробачений паном. Цей інший, товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Зауважте схожість. Потерпи мені, і я віддам тобі». Цей раб міг мати реальне очікування, що його товариш виплатить цей борг. Перший борг виплатити не міг, оскільки він був дуже великим. А другий, мабуть, міг. Той каже: «Будь ласка, але буквально, потерпи мені, і я віддам тобі». Та 30-й вірш. Цей раб, який щойно одержав милість та пробачення, що він зробив? Та той не схотів, а пішов. Він віддав накази і пішов, що означає, це справа кінчена. Він не збирався вже обговорювати її. І що за наказ він віддав? Щоб його товариша кинули до в'язниці, доки він не сплатить борг. 31-й вірш. У цьому вірші ми бачимо, що є свідки. Завжди хтось є очевидцем. І що відбувається? Як побачили ж товариші його, і що вони побачили? Те, що сталося.
І якщо ви приділите пильну увагу, це означає, що вони побачили те, що сталося раніше, те, що сталося зараз, і вони думають про наслідки для тієї людини, яку кидають до в'язниці за її борг. 32. Пробачте, знову 31 вірш. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже, і прийшли, і буквально це означає, що вони детально, ретельно розповіли кожну деталь панові тому самому все. Та сама фраза «все, що сталося». І що далі? 32-й вірш. Тоді пан його кличе його, та й говорить до нього, «Рабе лукавий або нечистивий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене». 33-й вірш. Він пробачив рабові, і зверніть увагу на те, що він каже. «Чи тобі не належало?» І це слово означає, чи не було конче необхідно і тобі змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався. 34-й вірш. І прогнівався пан його. Це звичайне слово, яке означає гнів. І прогнівався пан його, і катам його видав. Зверніть увагу на це слово. У деяких бібліях сказано просто тюремникам, але тут мова не просто про людей, які працюють у в'язниці. Якщо ви ретельно вивчите це слово, то воно означає кати, мучителі. І це важливо, бо де опиниться людина? У Божому царстві чи в місці муки? Небеса або пекло? Немає проміжного місця. І тут сказано, катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу, доки не сплатить усе, що винен йому. Так само й Отець мій Небесний вчинить з вами. Коли кожен із вас не простить своєму братові із серця свого їхніх прогріхів. У деяких сучасних перекладах Біблії термін «якщо не пробачать від серця» пропущений, вони забувають про гріхи. Але термін присутній у найкращих біблійних текстах, у найкращих манускриптах. Уся суть у пробаченні наших гріхів. І якщо ми його одержали, то й самі маємо бути людьми, які пробачають. І це пробачення наділить наші молитви силою. Шалом з Ізраїля! Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем.